Маруся. Дідусю, а можна за кермо? Можна. Тобі пора. Всі ангели сьогодні в зборі. Привіт, Нікіта. О, Світланка, яка доросла. Тим більше, що це єдина плата за операцію. А від грошей? Що, відмовлялися? Платили, та тільки ті, що багаті. У мене в хірургічному відділі була ота шведська модель соціалізму. Прику так багато говорили. З того, що давали багаті, вистачало для бідних. Що? А, купи собі мітлу, станьте вдвох поруч і підмітайте. Треба було жмалку вчити. А як? Трудом. Оти здорову руку прив'яжи, щоб вона не рухалася так місяців зо два, а потім відв'яжи. І що? Склянку до рота не піднесеш неї. Люблю Федора. Мене розлюбила Клава Клавочка. Ти божевільний. Не можу бачити вдома щодня божевільного. Бив, щипав, кусав. Тихий чи буйний, але п'яний божевільний. Божевілля твоє не злюбила, а потім зненавиділа. Не смій чіпать Клаву, маляре. Не один 100 малярів стане між нами, всіх змету. Люблю її, вона моє життя. Клава? Ти мовчки її розповів, старий Каїн. Ти! Історію з Забілогом. Платоныч, у меня для вас появился весомый аргумент. Кто тут у нас? Здравствуйте, Виктор Степанович. Добрый день. Вот